Знищено російський військовий гелікоптер на території тимчасово окупованого Криму, повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він підтвердив, що був знищений корабельний багатоцільовий гвинтокрил К-27. Мінус російський К-27 у Криму. Щось шукав. Знайшов, написав він. К-27 призначений для вирішення різних завдань, включаючи пошук, виявлення та ураження підводних човнів, а також проведення пошуково-рятувальних операцій та евакуацію поранених. Підтвердження знищення гелікоптера надійшло від російських військових кореспондентів, які також зазначили, що це може бути результатом дружнього вогню російської протиповітряної оборони. Російські окупанти заявили, що гелікоптер може бути втрачений через втрату орієнтації та аварію. На опублікованій фотографії окупанти продемонстрували гвинтокрил Мі-24. Українські повітряні сили поки не внесли російські гелікоптери до списку втрат за 10 квітня. Нагадаємо, наприкінці березня у море біля Севастополя впав російський винищувач Су-27. Точна причина цього падіння залишалася невідомою, але можливі причини включали дружній вогонь та аварію на борту. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!